це вже не важливо. Важливо, що це дуже, дуже страшно. Хай дівчата з Польщі з дітками, хай ніхто не вертається, не треба. Людей обгорівших, жінщина оборвані в крові повністю, там дівчинка якась падала, ми її піднімали, виносили, тягнули ту дівчинку, вона падала, сознання теряла. Ну я була в 500 метрах від місця взриву, це, звісно, жах, ну це просто жах. Ну в мене слов немає, як це виразити, це страшно. Могла би бути там, але повезло. В принципі, це все. It's a question about crimes against humanity. I think it's like a systematical shelling civilian infrastructure with which aim to scare people, to kill people, to make terror in our cities and villages, actually. Mm-hmm. It is a common goal from Russian Federation. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.